Аналізую 2021. Він був насичений, складний, сповнений викликів, нестандартних ситуацій. Були приємні моменти, вони стосувалися родини і близьких. Були і розчарування, здебільшого викликані поведінку людей у невигідних для них ситуаціях. Зроблено багато. Головне – це мир на Закарпатті, збережені демократичні цінності, досягнутий компроміс в обласній раді, який дозволяє працювати і розвивати громади. Затверджено бюджет на наступний рік, забезпечено соціальні виплати, звершено старі і дано старт новим проектам. Ми всі разом, кожен на своєму місці, відповідаємо за Закарпаття. Якщо сумлінно ставитися до роботи, не бути байдужим до того, що нас оточує, тоді всюди буде лад і порядок. З Новим роком, друзі! Здорового, міцного, успіхів у роботі і здійснення найзаповітніших бажань. Нехай 2022 рік буде для вас щасливим. Бережіть себе. Тих, хто вас підтримує, завжди чекає. І мене вже зачекалися вдома. Гарних вихідних вам і веселих свят!